Настав час для деескалації. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до нації на тлі запроваджених проти Росії санкцій. Глава Білого дому говорив про втручання Москви в американські вибори та кібератаки. Висловив стурбованість мілітаризацією окупованого Криму та нарощенням сил біля кордону України і закликав Росію утриматися від агресії. Президент Байден також наголосив, що Вашингтон бажає діалогу з Москвою, але агресія проти інтересів Америки та її союзників матиме відповідь. I affirmed U.S. support for the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. Я наголошую на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. І я наполегливо закликаю утриматися від агресії. Час для деескалації настав зараз. Шлях вперед – це дипломатичний процес. Ми хочемо конструктивно рухатися цим шляхом. І я хочу сказати, що в інтересах США співпрацювати з Росією. Ми будемо це продовжувати, але якщо Росія намагатиметься нашкодити інтересам США, то матиме відповідь. Ми завжди будемо захищати свою країну, наш народ та наших союзників. Our people and our allies. Напередодні Сполучені Штати оголосили про надзвичайну ситуацію в нацбезпеці на тлі російської загрози. Водночас оголошено про висилку з країни 10 російських дипломатів, запроваджені санкції проти причетних до окупації Криму, втручання в американські вибори та кібератак, організатором яких названо Службу зовнішньої розвідки Росії. А з 14 червня американські компанії не зможуть купувати російські облігації. Покрокове виконання Мінських угод